Поговоримо про іншу важливу тему, яка вже стала міжнародною, фактично, адже торкається і рішень урядових та політики європейських країн у стосунку до України. Йде мова про статус наших військовозобов'язаних громадян, які перебувають за кордоном. В українському уряді вже заявили, уточнили, що примусово ніхто нікого повертати з-за кордону не буде. Українців призовного мобілізаційного віку за кордону наша влада, наш уряд не буде примусово повертати з-за кордону до України. Принаймні так прокоментувала цю тему віце-прем'єрка з питань євроатлантичної інтеграції України Ольга Стефанишина, Deutsche Welle, німецькому телеканалу. І вона якраз, наша урядовиця, коментувала припинення надання або призупинення, правильніше казати, тимчасове призупинення консульських послуг за кордоном українським чоловікам призовного мобілізаційного віку. Стефанішина каже, що обліку ТЦК і уточнення своїх даних не означає автоматичну мобілізацію на фронт, а всі ці дії спрямовані на визначення потенціалу мобілізації. Саме так вона висловилася. Україна ж ухвалила закон про мобілізацію. Ми маємо розуміти, в якому обсязі ми можемо замінити наших військових на фронті. Йдеться про визначення потенціалу мобілізації, про облік та інформацію. Це першочергова мета нашого рішення, заявила віце-прем'єр Стефаниша. Ну і також вона сказала, що в травні Україну відвідає єврокомісар із питань внутрішніх справ та міграції Ілва Йоханссон, яка і обговорить із владою України питання подальшого юридичного статусу українців за кордоном і про механізм тимчасового їхнього захисту в Європейському Союзі, чи його продовжувати. Він зараз діє до березня 25-го року. Ну а наразі, відповідно, жодних обмежень примусового повернення громадян з-за кордону не збираються до таких дій вдаватися з боку українського уряду, української влади. Є різні реакції наших сусідів із Європи. Зокрема, у Польщі ми чули, що звучали різні коментарі. І зараз позиція уряду Польщі полягає в тому, аби рішення щодо дозволів на проживання українських чоловіків від 18 до 60 років ухвалювалося саме на європейському рівні. Про це, зокрема, у коментарях та інтерв'ю польським телеканалам 30 квітня повідомив заступник міністра закордонних справ Польщі Анджей Шейна. Він, власне, прокоментував ситуацію так, що ми точно не будемо захищати ухилянтів і будемо готові допомогти Україні, якщо Україна звернеться за підтримкою чи допомогою, тобто українська влада у такому випадку. Ну, раніше подібну позицію висловлював і міністр національної оборони Польщі Владислав Косиняк-Камиш. Тепер ж бачимо, ще один урядовець висловився в подібному дусі, хоча керівник, начальник пана Шейни Радослав Сікорський, він сказав, що це дуже делікатне питання, якраз повернення українських чоловіків в Україну, і поки що якоїсь там офіційної чіткої позиції не виробила Польща з цього питання. Треба дійсно дуже до нього підходити акуратно і обережно. І в цьому сенсі зараз Польща буде консультуватися, очевидно, і з Брюсселем, і з київськими колегами з українського уряду стосовно того, яким має бути подальший статус чоловіків українських у Польщі. Адже, зокрема, від міністра оборони Польщі досить різкі оцінки ситуації звучали, принаймні такі морально-етичні. Він сказав, що в Польщі багато хто не розуміє, чому багато українських чоловіків перебувають там в публічних просторах, в кав'ярнях, в ресторанах в той час, коли їхня батьківщина воює проти Росії. І такі оцінки звучали у Польщі, навіть от в коментарях преси від урядовців. Інша велика тема, пов'язана з Польщею, це розміщення ядерної зброї. Варшава подала офіційний запит на участь у програмі НАТО Nuclear Sharing, і про це теж зараз будемо говорити. Ну, але спочатку якраз про справи міграційні, про справи наших громадян у Польщі, їхній статус подальший і реакцію польського суспільства. Про це все говоримо із Мареком Сєрантом, журналістом, нашим колегою із Польщі. Марко, вітаю, доброго ранку і радий вас бачити в етері 24 каналу. Доброго ранку, слава Україні. Героям слава. Тривалий час ми не бачилися, не спілкувалися, багато чого змінилося. Бачимо, навіть блокаду на кордоні вдалося припинити, що для нас тут є, очевидно, дуже позитивною ознакою того, як розвиваються події. Але от тема
якраз українських громадян, чоловіків, які перебувають у Європі, в Польщі, зокрема, дуже зараз бурхливо обговорюється і сприймають бурхливо і в самому українському суспільстві, і за кордоном. Сотні, тисячі, то й мільйони наших громадян опинилися зараз в Європі, і значна їхня частина в Польщі. Якою зараз може бути позиція польського уряду, і як сприймають і обговорюють цю тему в суспільстві стосовно можливого примусового повернення чи спонукання до повернення українських чоловіків назад на батьківщину? Дивіться, передусім я скоментую виповідь пана міністра оборони Кошеняка-Камиша. Я би хотів, що як він точно хоче допомагати Україні, то краще було би почати збивати ракети російські над нашу територію, які потім завертають і бомблять мирні квартали на Західній Україні. Оце перше. І це теж був би досвід нашої армії в бойовому дусі. І як хоче він насправді Україні допомогти, це передусім це треба робити. Це перше. Друге, розблокування кордонів то вже сталося. Третє, мілітарна та гуманітарна постійна допомога Україні від Польщі, від уряду Польщі, від польського суспільства. А на четвертому місці організування мобілізації, і це тільки за умов таких, коли про це буде рішення прийме весь Євросоюз, і, очевидно, за офіційним запитом української сторони. Не може бути так, щоб за польські податки польський міністр мобілізував на польській території українських громадян. Ну, це абсурд. Просто я собі того не уявляю. Створити добровольчі батальйони в Польщі, легіони, які можуть бути співфінансовані чи Євросоюзом, чи Польщею, так. Я згоден. Це правильна думка. Так робилося в Другу світову війну, Першу світову війну. Це не жодна тайна, що так до таких легіонів зголошувалися поляки. Спочатку в Франції, потім в Англії, а як Франція здалася гітлерівській Німеччині. Тому все це нормально. Але займатися таким дешевим популізмом я би не хотів. В нас є свої проблеми, хай Кошеняк-Камиш займається тим, щоб будувати укриття для мирних громадян Польщі, бо тих, звісно, бракує, а не вдаватися в такий популізм.